оселедець – справжній дар моря. І не дарма. В рибі міститься майже 20% біологічно цінного і легко засвоюваного білка. Ця риба містить вітамін D3, який відповідає за емоційний фон. Якщо в сім'ї є чоловіки, тим більше ставте на стіл оселедця. Ця риба містить цинк та селен, які важливі для репродуктивного чоловічого здоров'я. Містить оселедець і корисні кислоти – омега-3, які збільшують в організмі вміст ліпопротеїдів високої щільності, тобто хорошого холестерину. Жирність риби також висока – до 20-30% в залежності від виду оселедця. В рибі міститься йод, необхідний щитовидній залозі для виробництва гормонів, тому його достатнє надходження в організм життєво важливе. Але вживати оселедець потрібно обережно, так як цей продукт солоний, тому не слід захоплюватися оселедцем людям з підвищеним тиском, набряками, хворобами нирок. Продається оселедець в магазинах в основному в солоному та замороженому вигляді. Головне – не купувати вже обробленого оселедця в маринаді. Користь – в цілій рибі. У жирної рибки очі будуть червоними, у рибки з ікрою – каламутними. Черевце має бути чистим, без рудих смуг. Колір оселедця має бути сріблясто-блакитного кольору, а зябра мають бути темно-бордові. Можна засолити оселедець і вдома. Для пряного посолу знадобиться лавровий лист, чорний перець, гвоздика і свіжий оселедець. Для рибки гостріше – ті ж самі спеції і мелений перець чилі. Кладемо оселедець в розсіл і залишаємо на 2 дні. Отож, харчуйтеся правильно і будьте здорові!